Просто хаос, крики, вогонь. І всі хочуть вибігти з цього ангару. Я прокинувся, коли мені щось прилетіло в живіт. Чому мій тато помер? Він не помер, його вбили. Була помста зі сторони ДНР проти нас. В момент, коли помер Карась, начальник тюрми стояв, пив каву, курив і каже, этот уже здох. Один з наймасштабніших воєнних злочинів. Чи правда, коли росіяни повертають тіла, вони їх опрацьовують? У нас зараз зареєстровано 133 тисячі ознак вчинення воєнних злочинів. Політика Російської Федерації показати, що це внутрішній конфлікт. І не дарма вона поставила курувати цими закладами громадян України. Коли винні будуть покарані? Досвід трибуналів Нюрнберга та колишньої Югославії. Наша країна не може створити міжнародний трибунал по агресії, тому що там Росія. Такі потужні країни ще не представали перед міжнародною правоохоронною системою. Невже і цього разу, залишивши після себе купу слідів, вони уникнуть відповідальності? Чи все ж є варіанти? Ми в Биківнянському лісі, поруч з Києвом. Його ще вважають українськими соловками. Російсько-радянський режим вбивав і привозив сюди тіла неугодних в часи Великого терору. Історики кажуть про поховання тут від 10 до 100 тисяч людей. І це лише один з масштабних злочинів московитів. А ще були голодомори, депортації, радянська армія гвалтівників в Німеччині, злочини в Ічкерії, Катині та інші. Винні, як правило, уникали відповідальності. Мене звати Роман Бебех, ви на ютуб-каналі Бомбардир. І якщо вам цікаво, чи понесе Росія відповідальність цього разу, і ви вважаєте цю тему важливою, то підтримайте це відео підпискою та вподобайкою. Вона дуже активна, в неї постійно змінюються інтереси, вона така непосидюча, напевно, вся в мене. Вона може чимось займатися, але цю діяльність треба постійно змінювати і треба грати по її правилах. Тобто, якщо вона придумує якусь гру, там, не знаю, там, грати в кішечку і там, хазяїна, то треба ось так. Вона там буде м'явкати, щось робити, і вона тобі наперед продиктовує, що ти як маєш робити. Якщо ти робиш щось не так, то вона потім ні, не так, треба отак, отак, отак. Ну, тобто в неї все чітко, все по полочках. Оце трошки, мабуть, від тата в неї. Соломійці сьогодні виповнюється 5 років. В липні день народження у неї, мами і тата. Для сім'ї це був найщасливіший місяць року. Аж поки не стався злочин в Оленівці. Де тато? Хто це, Соломійка? Тата. Це твій тато. Що ти йому подаруєш? Куйку. Азовець Богдан Гришкевич з позивним «Космос» пройшов битву в Маріуполі. І наприкінці травня 22-го він виконав наказ зберегти життя. Він опинився в полоні у росіян у Волноваській виправній колонії номер 120, більш відомій як табір Оленівка. Спочатку з побратимами він жив в одному з цих бараків. Це супутниковий знімок табору. І зненацька 26 липня наглядачі оголосили список і сказали, що частина людей переїде в кращі умови. Зовсім поруч сюди, от на промзону. Всі 193 людини, які переїздили, були азовцями. І вже вночі, 28 липня, в цьому місці, яке потім назвуть ще Барак 200, пролунали вибухи. Здійнялася пожежа. Це забрало життя близько 50 оборонців. Нагадаю, що Росія брала на себе відповідальність за життя людей, які вийшли в полон. Я би говорив, що це воєнний злочин. Під час війни можуть бути терористичні акти. Вони можуть бути і в мирний час, і під час війни. Це може бути терористичний акт, вчинений під час збройного конфлікту. Але треба розуміти, що коли ми говоримо це визначення, воно звучить достатньо сильно, проте
інша зовсім нормативна правова база, коли ми говоримо, що це тероризм. Коли ми говоримо про воєнний злочин, ми зразу розуміємо, що давність немає. І, значить, можемо розслідувати велику кількість часу, скільки буде потрібно. Коли ми говоримо, що це злочин тероризму, то це не є міжнародним злочином. І, відповідно, коли ми говоримо якісь титули, нам потрібно розуміти, для чого ми це робимо, що ми хочемо з цим зробити. Викликати більшу увагу, чи перспективи переслідування треба розглядати. Мій позивний Крафт, я офіцер 6-го батальйону бригади Азов. В підрозділі я з 2020 року пройшов бої за Маріуполь, був в полоні в Оленівці і отримав поранення під час теракту в бараці 200. Як відбувалося ваше переселення з бараку ось на промзону? Як вам це пояснили, для чого вас переміщають в інше місце? Прийшов начальник колонії, нас всіх пошикували, нам там він почав затирати, що от ми вас переселили, тому що ви тут будете зимувати, ми хочемо трошечки там зробити ремонти в ваших бараках, тому поки що ви поживете тут. Ну, ця, скажімо так, брехня одразу нікому не здалася хоча б трошечки правдивою. Там не було абсолютно ніяких умов для проживання. 3, здається, туалети на 200 чоловік. Ліжка стояли дуже щільно одне до одного, таким чином, що ти міг в деяких місцях пройти тільки боком. Наскільки я розумію, то там не було тихо. Тобто ви постійно час від часу чули якісь виходи, що працювала якась артилерія, там гради, так? Да, дуже часто було так, що повз колонію там була дорога і проїжджали колони техніки, тобто там з 2-го поверха бараку можна було порахувати. Хлопці там іноді бавились тим, що дивилися в вікно, рахували. Там були якісь БТРи, танки іноді, інші бронемашини і тому подібне. Саме в ту ніч перед терактом я помітив, піднімаю голову вгору і бачу характерні там червоні, зелені вогники, тобто БПЛА. І я звернув увагу, ну і звичайно всі, хто тоді знаходились, близько там 40-30 чоловік, от вони попіднімали голови, скоріш за все оператор дрона це побачив і вимкнув ці вогники. Мій позивний Остапчик, я військовий бригади Азов з 2015 року. Я приймав участь в боях за Маріуполь і був присутній в теракті в Оленівці. Після 10-ї години максимально близько коло промзони відпрацював град. Повний боєкомплект. Зразу після цього прилетів перший прильот під ангар і стався вибух в ангарі. Вибуха було 2. З інтервалом десь секунду. В секунду, в півтори. Тому що я лежав на 2-му поверсі на нарах. Перший вибух стався, я побачив спишку, взрив. Я впав на підлогу і зразу моментально другий вибух і почали ми всі горіти. Типу бум-бум. Я не прокинувся ні від першого, ні від другого вибуху. Я прокинувся вже конкретно, коли отримав поранення. Тобто мені щось прилетіло в живіт. Я прокинувся від пекучого болю в правій частині живота. Я спав відвернутий до стіни, яка ще не горіла. Я просто відкриваю очі, відчуваю пекучий біль. Я знаю, що це поранення, у мене до того вже в Маріуполі були поранення. Я повертаю голову і дивлюсь, типу, барак горить просто. Я сідаю на своє ліжко, починаю себе оглядати, дивлюсь, що кінцівки на місці, масивних кровотеч немає, але з пуза просто тече кров. Як військовий, який проходив достатньо курсів з медицини, я розумію, що на полі бою внутрішня кровотеча, вона найважча. Вона зупиняється тільки медикаментозним шляхом. І я розумів, що тут таких медикаментів немає і не буде. Тому я просто взяв там в мене на бильці висіла моя куртка, здається, і почав якимось чином виходити з цього палаючого бараку. Мені тоді здавалося, що це відбувається все досить швидко, але Масло, він йшов прямо за мною. Він казав, що ні, ти шкандибав просто, у тебе майже не працювала права нога, але ти якимось чином там намагався перелазити через там погорівші ліжка і тому подібне. І виходячи з цього бараку, я вже виходив в той момент, коли хлопці розбирали завали перед самим входом. Всі рвалися на основний вихід, а він був заварений тірами, ліжками, і оці желізні ворота, вони випали.
Там навіть на їхніх фото видно, як стоїть ліжко. Я заходив в цей ангар 3 рази. Зранку і ще 2 рази ми заходили вечором. Ну, коли витягнули всіх, ми ще старалися когось дістати з вогню, але не вийшло. То там просто ліжка були на кучі, ці двохповерхові, і з одного ліжка половину тіла на ліжку осталось, а верхня частина туруба розжарена на підлозі. І почалася дуже велика терпучка. Там люди просто, я не знаю, як це пояснити. Ну це як слона просунути в ігольне вушко. Просто хаос, крики, вогонь. І всі хочуть вибігти з цього ангару, а не виходить. Мені допомогли вже там останній момент вилізти в ці двері і вийти ось цю зону для прогулянок до воріт, через які ми заходили. Це одразу від входу в бараку знаходилось. І просто впав, тому що був вже знесилений. На той момент, я так розумію, що адреналін вже потроху почав відходити, я почав відчувати біль. До того буквально там за якихось секунд 20-30 біля мене впав хлопчина без ноги. Я намагався йому з його порваної футболки закрутити щось типу турнікета, просто передавити ногу, щоб він не стік, бо кров буквально фонтанувала на мене. І підійшли хлопці, які були з меншими пораненнями, які вже затягнули йому з тої самої футболки, якимось незрозумілим чином турнікет. Я дьорнув одного з них, віддав йому свою куртку, щоб вони його загорнули, і все. І далі просто в такому ніби як слоумо спостерігав за тим, що відбувається. Тобто хлопці бігали, намагалися когось тушити, комусь надавати допомогу, хтось намагався ламати паркан. Це були крики постійні, тобто запах горілих матрасів, горілих тіл, там якогось плавленого металу, ось таке от щось. Потім в якийсь момент мене переключило від сильного болю. Я незрозуміло як видірнув свого побратима. Він мене впізнав, подивився, що зі мною прям капець, а ми з ним нормально товаришували до того. Він такий каже, ладно, щас, треба звідси вибиратися. Він допоміг хлопцям доламати секцію паркану, і я був одним з перших, хто вийшов в наступну цю зону до цієї алеї. Там було темно на цій алейці, і тільки освітлювався в'їзд на територію тюрми. Я підійшов до паркану, щоб попросити, щоб підтягнути важких ранених, щоб бачити, як надавати допомогу і попросити щось з них. Вони почали стріляти в воздух і кинули нам світлошумову гранату з криками «Отойди, отойди». Через десь хвилин 30-40 підійшов старший отряду, швидше за все, і дозволив посортувати важких і важкосередніх ранених. Самих важчих ми підтягнули під самий паркан, а важкосередніх ранених, це люди з травмами рук, ніг і голови, ми положили, якщо дивитися на в'їзд в тюрму, це по ліву сторону, а середніх і легких ми положили по праву сторону. Був другий пріоритет на евакуацію. До мене підходить один з медиків, каже, що ти? Я такий кажу, як бачиш. Він такий каже, я дуже здивований, що ти ще, каже, не помер, але все, що можу тобі запропонувати за бейсболів, це, каже, пакетик терафлю. Я такий кажу, та хіба це бейсбол? Він такий каже, там же є парацетамол. От. Ми з ним з того посміялися. Там ще декілька медиків було, які мені допомагали, декілька побратимів. І нам через забор викинули декілька бутилок води і рвані простині. Почали перемотувати поранення побратимам. А попередньо ще один з спецназовців нам викинув вміст своєї аптечки. У нас був один жгут есмарха і один перев'язувальний совєтський пакет ІПП. Я цей жгут есмарха наложив одному з побратимів на ампутовану ногу. І ми так на цій алейці були десь 4-5 годин. Після того до нас пустили наших військових медиків з 555-го госпіталя. У них було декілька бандажів, декілька катів. Вони наложили бандажі кати, але це вже було пізно, бо декілька людей померли просто від кровотечі, від напруженого пневмогемотораксу. В момент, коли помер Карась, заступник чи начальник тюрми стояв, пив каву, курив і каже, этот уже здох,
І я це ніколи не забуду. Вони просто спостерігали, як, не знаю, як в зоопарку за нами. Під ранок, година 7, пів 7, вони вигнали КАМАЗ військовий, трьохмостовий, і сказали грузити 300-х важких. Перед тим ми їх всіх посортували. Хто мав важкі поранення і важко-середні поранення, ми ставили зеленкою плюсики на чолі. Хто мав середні і легкі поранення, ми ставили мінус. І 74 людини, якщо я не помиляюсь, чи 76, погрузили 2 КАМАЗи. Просто закидували один на одного. Місця вже не було, і нам сказали, просто бросайте зверху. І ми грузили неходячих, важкопоранених побратимів, як туші свині. Просто на кожній ямці, кочці, не знаю, якісь нерівності, повороті. Це просто такий, як можна сказати, вий на весь Кунг. І оці наглядачі, які внизу, ну не внизу, а ближче до виходу з Кунгу сиділи, сказали, позакривайте роти і тому подібне. От. Я так само від кожного, ну, такого, скажімо так, підскоку машини в це все віддавало повністю все тіло, намагався якось там себе амортизувати руками, от, але ну, воно не дуже сильно допомагало. Ми доїхали до лікарні, я не знаю, яка то була лікарня, тому що у мене вже була така досить запаморочена свідомість. Мене просто на носилках винесли, поклали в коридор. Там до мене підбігла якась вже така літня медсестра, подивилась на мене, каже, що з тобою? Я отак от просто відгортаю, здається, якусь чи то простинь, чи якийсь плед. Вона така дивиться на дирку в пузі, хапається за голову, щось кудись вибігає, прибігає до мене міряти мені тиск. Міряє тиск, і от я чітко пам'ятаю, що вона сказала 60/40 чи 40/60, каже, то такого не може бути. Наступна картинка – це я в операційній, тобто ну, всюди білий кафель, відкриті повністю вікна, і там молодий медбрат, здається, і теж медсестра ставлять мені в обидві руки катетери для крапельниць. От, і заходить такий огромний сивий дядька-хірург. Ну, і на той момент мені стало якось спокійніше, тобто я розумів, що це або вже все конечно, або ну, дядька явно шарить, от, і все буде добре. От, як виявилося, що дядька шарить і все буде добре, мене там підшили досить нормально, адекватно. Перше, що він запитав, коли от я з ним познайомився, він каже, ти що, спортсмен? Я такий кажу, ну, да, трошки, типу, півжиття займаюся спортом. Він такий каже, ну, повезло тобі, каже, спортсмен, що, ну, тебе, типу, серце викачало просто, бо з таким запасом крові, каже, ну, люди майже не виживають. Він сказав, що в мене залишилось там трошки більше або менше, десь 1,2 літра крові. Я впевнений, що це було все підстроєно. Цей прильот, який був, це був вихід града. Це все було зроблено для того, щоб нас підірвати. Я думаю, що це, я не знаю, як це назвати. Це, напевно, була помста зі сторони ДНР проти нас. Вони просто взяли певну кількість людей з бараків, відвели в цей ангар і вирішили нас підірвати. Вони були ще дуже здивовані, що нас так багато вижило. Ну, немає ні в світі ні одної такої точної зброї, щоб в одне місце 2 рази попасти. З інтервалом 2 секунди. І немає, ну, ми горіли, там таке враження було, що по ангару розкинули напалм. Просто дуже за короткий період часу зайнялася велика територія, і ти не міг це потушити. Десь 2/3 ангару горіло, а він досить великий був. І не було ніяких таких займистих речей, щоб прямо таку пожежу визвало. В цьому ангарі знаходилася кран-барка і трансформатор. От якраз в районі трансформатора стався вибух. А 28-го, коли вони нас вигнали зранку, чи ближче до обіду, вони якраз крутились коло цього трансформатору. Я думаю, там була заложена вибухівка. І просто коли після 10-ї години ми всі зайшли в ангар, вони трохи почекали
підстроїлися, що типу град стріляє і наші дарять відветку і підірвали нас зсередини. Коли воно все горіло, ми забігали, витягували хлопців. Декілька разів туди забігали. То оцей профнастил, він не був обрушений всередину, якби це прилетіла якась ракета, бомба або міна чи снаряд. Він був вирваний назовні. А коли воно вже все згоріло, він просто обвалився вниз. Тому їхні фото, вони не несуть таку вже прям достовірну інформацію, бо це вже все було вигорено. Плюс не було пошкоджено стін осколками. Любий снаряд, ракета чи бомба, вона ж має осколки. І якщо б він пробив нам ангар і взірвався всередині, то ліжка, стіни би були побиті осколками, цього не було. Були вторичні осколки від тих ліжок, від тої будки трансформаторної. Від скла, в мене в нозі було скло. Ну не було іменно характерних осколків, які можуть свідчити, що це був якийсь снаряд. Потім рано вони туди принесли декілька осколків і казали, що по нам прилетіли хаймерси. Вони нам прям камеру відкривали і казали, свині, це по вам ваші стрільнули. Ви своїм не нужны. Ну ми прекрасно розуміли, що ніяк наші не могли стрільнути по нам. І за весь період часу, поки ми знаходились на Оленівці, ні разу так близько, в такій близькості не стояла ні одна артилерійська установка коло тюрми. Тільки в той вечір, в ту ніч. Наглядачі, да. За день до цього вони перенесли свій спостережний пункт на таке трохи віддалення від самого бараку і окопалися. Тобто там працювали копачі, вони готували такі як укріплення з ящиків спецснарядів і тому подібне. І вони цю свою спостережну будку теж відкотили. Раніше вона була на відносній віддаленості від самого бараку, тут вони її перекотили далі. І якщо раніше це були працівники ФСІН, то якраз таки в той день, коли відбувся теракт, там просто з'явилося 10 людей в чорному, в балаклавах, без розпізнавальних знаків, без нічого. Вони з нами майже не тримали контакт, нічого, вони просто здалеку спостерігали, тримали, скажімо так, периметр. Хоч один росіянин загинув з тих, хто був наглядачі під час цього теракту? Та ні, там нікого не було. Це правда, що ДНРівці це були такі найжорсткіші наглядачі ваші, які там і били хлопців найбільше, так, і поводили себе дуже нарвано? Таке відчуття, ніби їх все життя ображали, починаючи з дитинства, з народження, десь, можливо, не знаю, головою когось стукнули і так далі. І от у них просто вмикався якась незрозуміла агресія, незрозуміло до чого. Тобто, частіше від усього вони починали з татуювань. От. Якщо в тебе не було татуювань, вони могли знайти мільйон причин. Не знаю, там, ти стоїш, дивишся в підлогу, йому не сподобалось, що ти там дивишся на плінтус, а не в саму підлогу. І ти міг відгрібати просто за це. От. Частіше від усього хлопці відхватували там за свої татуювання, за якісь певні там ACAB, за татуювання футбольних клубів українських. На моїх очах мого побратима так само просто завели в кабінет. Я тоді стояв на вулиці, чекав своєї черги на допит. Його завели в кабінет, де одразу залетіло 4 денерів і роздягли його. Побачили татуювання футбольного клубу типу «Динамо», «Динамо Хуліганс» і так далі. Побачили татуювання ACAB і просто почали, він літав там по всій кімнаті. Тобто туди-сюди ці крики були чутно і на вулицю, і він декілька разів просто вилітав до вікна. Мені це розповідали, що когось вивозили в посадку і погрожували, якщо він там не скаже певну інформацію або не підпише якісь документи, то спочатку туди ж в посадку привезуть його сім'ю і їх всіх там просто вб'ють. Тобто йому показували там певні фотографії, відеоматеріали. Я так розумію, у цієї людини хтось знаходився на окупованій території. Тобто чи там мама, бабуся, можливо, якась тьотя, двоюрідна, троюрідна сестра чи ще хтось. От, і таким чином маніпулювали ними. Для них якась соціальна норма – ця жорстокість. Вони, напевно, в таких
умовах виховувалися. Їм подобається, коли люди страждають, їм подобається, напевно, ці знущання над людьми. Вони від цього отримують в прямому сенсі задоволення. От коли тебе катують, вони собі сидять, курять, сміються, п'ють чай. Ми в Оленівку попали 19 числа, 19 травня. Нас заселили, наш автобус заселили на перший, другий барак. Там знаходилося декілька морпіхів. Серед них був один морпіх, якого було психічне порушення. Коли ми спитали, що з ним і чому, сказали, що його до такої степені побили, що він не витримав, його психіка не витримала і здалася. Для того, щоб ми призналися в якихось військових, як вони казали, військових преступленнях. Вбивство гражданських, мародьорство і інші злочини, які хотіли на нас повісити. Детальну реконструкцію подій в Оленівці зробили колеги з Бутусов Плюс. Також сильне розслідування у Київ Індепендент. Ну а максимально глибоко в нашій темі медійна ініціатива за права людини. Ми зараз їдемо з ними на зустріч. Зйомок в цьому випуску купа. Багато переїздів, ви це вже зрозуміли, тому час підзаправити і авто, і організм. Влітку побував на одній з заправок Швейцарії по дорозі на саміт миру. Здавалося б, заможна країна, але в плані рівня заправок це неможливо порівняти з ОККО. Тут ми пішли далеко вперед. Якісне пальне, чудовий сервіс. І який варіант того, що можна попоїсти? Швейцарці мають приїхати сюди на стажування. І я не жартую. Хот-доги та бургери на око – це вже традиція. Сьогодні куштуємо піцу салямі. Я багато де їв піцу, навіть на батьківщині цієї страви. Зараз спробуємо тут у нас. Сирочок просто топ. Якби камера передавала цей смак вам. Інгредієнти, їх легше підібрати. Потрібно, щоб було хороше тісто. І тісто тут реально в порядку. Кого ввечері вдома вимикають світло, залітайте на око, на піцу, спробуйте і все зрозумієте. В Міпл системно працюють з темою злочинів в Оленівці. Вони першими назвали катів табору поіменно. Зараз дуже активно Росія почала давати вироки азовцям, іншим нашим бійцям. І, зокрема, ті, хто були в Оленівці, ті, хто були навіть в тому бараку, не бараку, а промзоні, на якій відбувся вибух. Для чого вони це роблять? Вони дають по 20-30 років, комусь довічні ув'язнення. Для чого? Росія – це те саме, як... Чому Росія сказала, що Оленівку обстріляла Україна хаймерсами? Для того, щоб приховати злочини, які вчинила сама Російська Федерація. На нашу думку, всі ці судові процеси, а їх сотні судових процесів на окупованій території, на території Російської Федерації, переважно ці судові процеси над військовослужбовцями, захисниками Маріуполя, зокрема і військовослужбовцями Азову, відбуваються тому, що Росія насправді сама зрівняла з землею Маріуполь, знищивши під час нападу на це місто тисячі, не боюсь цього слова, цивільних громадян, дітей, людей похилого віку, жінок, всіх. Тобто вони багато кого гинули, багато хто гинув в Маріуполі.
І, відповідно, тепер вона хоче показати, що Маріуполь під її контролем, але ж що зробити з загиблими мирними мешканцями? Треба знайти треба пояснити, чому вони загинули. І чому. І єдине пояснення це те, що це зробила українська сторона. І тепер військовослужбовці, перебуваючи в полоні, проти них починаються кримінальні провадження за статтями воєнних злочинів, обвинувачують їх у воєнних злочинах, тобто в нападах на цивільне населення і об'єкти цивільної інфраструктури. Потім судові процеси, потім вироки до довічного і потім відбування покарання в колоніях десь там за полярним колом. Це вже було в Таганрозі, коли нас туди етапували. 27 вересня 2022 року нас етапували з Оленівки на Таганрог. Там була дуже жорстка прийомка, нас били цілу ніч. Лічно, що зі мною було особисто, це мене взяли з камери просто так звані віртухаї, або як у них називаються, постовиї. Затягнули до себе в кабінет і просто почали питати. Знову почали питати за кор-центри якісь, яких я ніколи не знав, навіть не знав смисл слова кор-центр. Я вже в тюрмі про це дізнався. За військові преступлення, за командирів, які вони нам прикази віддавали. І була фраза особисто до мене, коли вони мене били. Кажуть, ну ти нацист. Я кажу, з чого ви взяли, гражданин начальник? Кажу, ну це Остап Бендер. Я сказав, Остап Бендер – це персонаж фільму «12 стульів», а Степан Бандера – це діяч. Після чого вони сказали, що ти дохуя умний, і почали мене бити електрошокером і дубінкою по сідниці. Я в цей момент лежав просто на підрозі. За президента вони нас ставили кожен ранок 2 місяці нас на Таганрозі били на провірці. Провірка була о 8 ранку і в 3 дня. І в 8 ранку ми вибігали на коридор, наставили кросмотр к стінки. Били дубінками, били електрошокером. У них ще така дерев'яна киянка, я не знаю, вони нею простукують всі стіни, двері і ліжка. І вони цією киянкою нас били по бедрах і по сідницях. І заставляли, питали, хто такий Зеленський? І ми мусили відповісти, що він піде. Потім питали, хто такий Байден? Ми мусили відповісти, що він піде. Був випадок, коли одному хлопцеві пробили 100 ровкіків по бедрам і по животі, це теж було на Таганрозі. Він обригався, і його заставили з'їсти те, що він наригав. І поки він не з'їв, вони його в камеру не пустили. І таким чином створюється цей фейковий такий процес, в якому номінально є обвинувачений, номінально є той, хто обвинувачує, є захисники, є свідки, є суддя, але все, що це не наповнено ніяким смислом, ніякої, скажімо так, правдивої інформації. Скоріше за всього, ми можемо так припускати, тому що ми не можемо розібрати кожну справу, кожне вбивство, але ми можемо зрозуміти, що там навряд чи воно є. І чи розуміє світ, що відбувається? Тут питання, чи цікаво це світу, тому що якщо ми починали з того, що міжнародні злочини, розслідувати міжнародні злочини в інтересах всього світу, але світ так заклопотаний своїми справами, чемпіонатом Європи з футболу і всім іншим, що навряд чи ми бачимо, що є така ініціатива розслідувати, тому що навіть той же Міжнародний кримінальний суд, незважаючи на те, що це інстанція міжнародна, але все-таки там теж дуже багато політики задіяно. Тобто спочатку Міжнародному кримінальному суду було цікаво Україна, але не дуже цікаво. Вони дуже довго вирішували, чи їм після 2014 року брати до уваги, що тут сталося. Там роками вирішували, який це конфлікт міжнародний чи не міжнародний. Потім чи внутрішній, так? Насправді, чи з якими елементами внутрішнього, тому що Росія ж теж не спить, вона ж теж, незважаючи на те, що Росія відкликала свій підпис під Римським статутом, вони ж все одно намагаються впливати на цю інстанцію, все одно створюють певний інформаційний шум для того, щоб зверталась на певні речі увага. Ось, тому
треба вирішити, чи світу це цікаво. Очевидно, що МКС це має бути цікаво, оскільки ми вже проговорили, що це воєнний злочин щодо не просто вбивства одного військовополоненого, це масове вбивство військовополонених. Це Міжнародний кримінальний суд. Він виник в результаті еволюції міжнародних судових процесів від Нюрнберзького трибуналу і до наших днів. В його компетенцію входить переслідування осіб, відповідальних за геноцид, воєнні злочини та злочини проти людяності, заснований на підставі Римського статуту, який імплементувала більшість цивілізованих країн світу. Однак Римський статут не діє в Росії, США та поки що в Україні, хоча ми вже робимо кроки назустріч. Міжнародний кримінальний суд може розслідувати. Але Міжнародний кримінальний суд, він розслідує багато злочинів. І його пропускна здатність достатньо невелика. Приблизно 2 вироки на рік у них виходить. А фактично вони, здається, близько 30 вироків за 20-річну історію винесли. І треба розуміти, що Міжнародний кримінальний суд, він буде займатися справами високих, скажімо так, високопосадовців. Чому? Тому що такі саме злочини не можуть розглянути національні юрисдикції. Тому що у високопосадовців, президентів, керівників можуть бути урядів, у них є імунітети, міжнародні імунітети. Вони дуже важливі в міжнародному праві. А перед Міжнародним кримінальним судом ці імунітети не діють. І от ті справи, де ми можемо обвинувачувати безпосередньо таких осіб з імунітетом, то це справи Міжнародного кримінального суду. А загалом це домашнє завдання кожної держави провести розслідування всіх вчинених міжнародних злочинів. Звісно ж, у нас ситуація складна, тому що у нас зараз, здається, за червень було зареєстровано 133 тисячі і навіть більше ознак вчинення воєнних злочинів. Мені здається, ніяка держава не справиться з такою кількістю. МКС розслідує найбільші злочини або наймасштабніші злочини. І тоді, коли національне правосуддя, скажімо так, воно не може притягнути винних до відповідальності. Тому що ці фігуранти не є доступними національним різним правосуддям. І тому МКС бере і розслідує, тому є і трибунал по Югославії, трибунал по Руанді, коли сама Югославія, колишні країни Югославії, вони не могли, умовно, Хорватія не могла притягнути до відповідальності Слободана Мілошевича, тому що вона не могла. Тут потрібно було втручання третьої сторони, такого великого гіганта, хто міг би це робити. Хорватський генерал Слободан Праляк не переніс вироку Міжнародного трибуналу щодо Югославії і в момент, коли його оголошували воєнним злочинцем, випив отруту. Це аж 2017 рік, хоча війна на Балканах завершилася 16 років до того. Сам трибунал було створено ще в 93-му, в самий розпал подій. По завершенню війни незалежні балканські країни прагнули рухатися до Європи, тому були змушені видавати злочинців до суду – від солдата і до найвищого керівництва. Так за ґратами опинився колишній президент Югославії Слободан Мілошевич. Путіну, до речі, Міжнародний кримінальний суд вже виписав підозру – ордер на арешт за викрадення українських дітей. Однак диктатор ніяк не доїде до Гаги. Але це поки що. Так от, повертаючись до Югославії, коли судили людину калібру Мілошевича, то він казав, мовляв, я приймав глобальні рішення і не знав, що діється на місцях. Коли ж доходила справа до простого солдата, то відповідь була наступна. Я виконував накази, що я міг зробити? Мілошевич чекав на свій вирок 5 років і помер у в'язниці. Роботи у суду було і справді багато, аж на 25 років. Найжорсткіший злочин – геноцид сербами боснійських мусульман у Сребниці, який забрав життя близько 8 тисяч чоловіків та хлопців. А чи буде створено трибунал по подіям в Україні? Про це я розповім у себе в Телеграмі, лінк на нього шукайте в описі до цього відео. В кримінальному суді, Міжнародний трибунал по колишній Югославії, там, здається, працювало більше тисячі людей, працівників. А розглянули справу недостатньо багато. І витрати на цей трибунал дуже великі суми, здається, в мільярдах. Мільярди? Так. Я точно не знаю, нема статистики, але я чув, що це дуже великі суми. Тому, коли ми хочемо
когось переслідувати, нам треба, бажано це робити так, щоб був максимальний ефект. Росія понесе покарання за свої злочини під час повномасштабної війни? Чи все залежить від того, як закінчиться ця війна? Я дуже сподіваюся, що Росія як країна понесе відповідальність. Але коли ми говоримо про воєнні злочини, то там відповідальність персональна. Відповідають конкретні люди, конкретні обвинувачені, командири або ті, хто виконував наказ, безпосередні виконавці. Тому я сподіваюся, що відповідальність понесуть. Як приклад можна сказати, що коли був Нюрнберзький трибунал, то там не всіх ж засудили. І був такий Айхман. Він відповідав за логістику. До речі, була така відома фраза, йому кажуть, що ти перенаправив 6 мільйонів євреїв на спалення. Він каже, ні, я організовував логістику від пункту А до пункту Б. А що далі сталося, я тут не винен. Але його засудили не в Нюрнберзькому трибуналі, а його засудили в Ізраїлі, викравши з Аргентини, і засудили до страти. Тобто нам доведеться теж цих людей ловити по всьому світу? Дуже багато було нарікань на цей суд, тому що засудили, кажуть, було багато порушень, в принципі, процедури, але ізраїльський уряд вирішив, що вони можуть собі це дозволити, і вони це зробили. Проте, після цього виникло багато питань, що Ейхман, він говорив, що, розумієте, я був виконавець, і треба розглядати всю систему. А в той період дуже велика кількість колишніх нацистських чиновників, вони ж повтікали. І теоретично потрібно було їх всіх так само шукати. Але завершилось це тільки Ейхманом. І от нарікання не в тому плані, що от Ейхмана неправильно засудили, а що тільки Ейхмана. В прикладі, про який ми говорили, Друга світова, Німеччина була розгромлена і була доступ абсолютно до всіх людей, які знаходились на її території, хто не втік. В нашій ситуації ми говоримо про кордони 91-го, так, як нашу перемогу. Ми розуміємо наші сили, можливості і так далі. Тобто, набагато менше шансів буде покарати людей, які вчиняли злочини тут. А чому? Ці люди будуть десь там їздити, десь відпочивати. І наша задача працювати над тим, щоб створювати інфраструктуру виконання вироків. Я вже говорив, що Міжнародний кримінальний суд має велику кількість країн, які можуть затримувати. Але наша країна може затримувати всередині своєї країни або в інших країнах за певними домовленостями, за певними процедурами, що дуже складно. Але якщо ми створимо таку систему, де наші судові вироки будуть прийматися до виконання, наприклад, в Євросоюзі є таке розуміння Європейський ордер на арешт, Європол. І, відповідно, ця система об'єднує всі країни Євросоюзу. І отже, якщо вони будуть визнавати наш вирок, ми вже зразу збільшуємо сферу нашого впливу. Але у нас є договори з Казахстаном, і з Туреччини. І, відповідно, якщо ця система буде працювати, то, відповідно, ми можемо шукати всіх людей, яких захочемо, яких ми будемо обвинувачувати. І, по великому рахунку, когось та знайдемо. Для цього нам не обов'язково безпосередньо їхати і, припустимо, викрадати таких людей. Тому що це міжнародні скандали, коли Ізраїль це зробив, він з Аргентиною залагоджував це, і було там договорні умови було. Тому простіше зробити так, щоб це було в звичайному порядку, майже автоматично. Не так, щоб ми там кожного разу вирок ходили до Міністерства юстиції, це як по діючій процедурі, то написала відповідні подання, там суд розглядає. А зробити так, щоб це було якби автоматично. І тоді це простіше зробити. Це навіть простіше зробити, аніж когось викрасти. І викрасти багато не можна. А ця система може бути масовіша. Литва 91-го року. Країна проголосила незалежність. В СРСР з лібералом Горбачовим були проти і ввели війська. Через трагічні події біля телевежі загинуло 14 протестувальників. Ще 600 отримали травми. Силовики стріляли та давили людей технікою. І аж у 2016-му литовська прокуратура взялася розслідувати радянську агресію. Серед 67 звинувачуваних були й українці.
У 2021-му в Греції на відпочинку затримали Олександра Радкевича. Йому інкримінують тяжкі воєнні злочини. В 90-му році, будучи 22-літнім, він закінчив військове училище і був направлений на службу до Вільнюса. Цей громадянин під час суду, він якраз був в АТО, він воював. А вже в якийсь там час перед повномасштабкою він поїхав в Грецію і там був затриманий за європейським ордером на арешт. І там він дізнався про те, що щодо нього є. А він не знав. Він не знав. Ну, можливо, він міг би знати, що існує провадження, тому що були запити в Україну, але він не знав, що був вирок. От не знав, що його шукають. Його арештували. Ми допомагали, там декілька організацій, допомагали в напрацюванні концепції, ми подали апеляцію, йому зменшили строк, але формально він залишається засуджений. Скільки років? Зараз йому дуже маленький строк, зараз у нього маленький строк, у нього там десь 2,5 роки зараз. От, але після того, як він був затриманий і почалось уже повномасштабне вторгнення, і його звільнили, він повернувся в Україну і став до лав Збройних сил. Зараз воює. Тобто його відпустили під те, що він поїде воювати? Чи... Ні, ми просто, Тобто нам вдалося скасувати європейський ордер на арешт. І він повернувся. А в Литві ми продовжили слухання справи. Ми подали апеляцію, подавали касацію. Вони зменшили строки. Ми вважаємо, що його засудили за вчинення воєнних злочинів. При цьому він не мав відношення до придушення повстання. Власне кажучи, він зі своїм танком, коли придушення повстання було, там 14 людей загинуло, він танк ремонтував на базі. Він взагалі ніяк не був причетний. Тобто радянський уряд, радянські війська, вони вчинили злочини проти людяності, воєнні злочини, але не він. І ми, власне, за це боролися. Тому що це було несправедливо по відношенню до нього. То як так? Ти ремонтуєш танк, в той час хтось там, з твоєї бригади вчиняє воєнні злочини, а ти так само несеш відповідальність. Це ж несправедливо. Бо кримінальна відповідальність, вона індивідуальна. Ця історія, можливо, ще не закінчилась. Можливо, пізніше ми спробуємо, щоб взагалі або його амністували. Ми в Офісі Генерального прокурора. Що відбувається з розслідуванням злочину в Оленівці? Чи буде результат? Які зараз основні версії того, що відбулося в Оленівці 28 липня 2022 року? Перша версія, яка виникла на самому початковому етапі розслідування, це застосування реактивного гранатомету «Шміль», так званого. За меж, правда? Ні, з барака, всередині барака, але ця версія виникла буквально через дуже короткий проміжок часу, декілька днів, за тиждень після початку розслідування. Вона ґрунтувалась на таких першочергових даних, які були в матеріалах кримінального провадження. З того часу отримано багато нових даних і, звичайно, що крім цієї версії, є ще декілька робочих версій. Це обстріл бараку, у тому числі з використанням термобаричного боєприпасу. Це приведення в дію вибухового пристрою, який був закладений попередньо в бараку. І кожна з таких версій, вона потенційно має певні підстави для того, щоб бути перевіреною під час розслідування. Чи правда те, що коли росіяни, повертають тіла хлопців, які загинули там, вони їх опрацьовують, щоб там нічого не залишалося і слідство нічого не могло знайти саме на тілах, якісь залишки від снарядів? Дійсно, дуже часто, коли тіла повертаються на територію України, за результатами нашого судово-медичного дослідження експертами, ми встановлюємо про те, що ті тіла раніше підлягали певним хірургічним маніпуляціям, і ми не знаємо, що саме було в цих тілах, оскільки ми отримуємо тільки тіла в такому вигляді, в якому вони до нас приходять. Але не можна сказати, що там зовсім немає ніяких частин. Такі частинки є в ряді тіл, і вони вилучаються судово-медичними експертами.
Але звичайно, що підстави, з яких ці тіла зазнають попереднього хірургічного втручання, розтину на території Російської Федерації, це викликає багато запитань з приводу підстав таких дій, їх наслідків, причин цього. Ви зараз провели опитування очевидців, людей, які були там, людей, які були поруч. Чого не вистачає більше, тому що доступу до місця події немає, росіяни туди не пускають. Що можна було б зробити на місці події? Чи можливо це навіть от зараз уже зробити, чи там уже в принципі могли все поміняти, і це нам нічого абсолютно не дасть нового? Очевидно, що такі розслідування повинні починатися з доступу до місця події. Вони повинні починатися з огляду місця події, з вилученням якихось слідів, речей, які можуть свідчити про спосіб вчинення злочину, про осіб, які вчинили злочин, про його наслідки і так далі. Це зроблено не було. Більше того, ми знаємо про те, що росіяни намагалися якомога більше скрити сліди, які були на місці події. Це видно із відеозаписів, які публікували самі російські журналісти, а також з інших матеріалів кримінального провадження, які є в нашому розпорядженні. Але ми переконані, що у випадку наявності доступу до цього місця ми зможемо, залучивши професійних експертів, які мають певний досвід роботи на місці події, з'ясувати, що там відбулося, незважаючи на те, що вже пройшов певний проміжок часу. Навіть зараз це ще можна зробити? Я вважаю, що будь-який злочин завжди залишає свої сліди, і враховуючи те, як росіяни відносяться навіть до своїх розслідувань, так, тим більше до скриття слідів такого злочину, ми переконані, що ми ще зможемо знайти певні докази на місці події у випадку, якщо ми будемо мати до нього доступ. Потім, як ви вже теж бачили, напевно, в відеосюжетах, відбулася демонстрація залишків Хаймарсу, як це завжди прийнято в російському правосудді, які звідкись туди принесли, для показу певної картинки для російського телебачення, яке повинно було б повірити в версію Хаймарсу. I mean, we are in Yulinevka, as I have said, in the exact place where HIMARS came in. Один з азовців, який потім прибирав територію біля бараку, і в самому бараці він говорив про те, що він бачив, як привезли прямо при ньому мішок з якимись уламками, і ці уламки вони там розкладали. Потім ми побачили ці уламки, здається, на лавці біля самого бараку. Тобто є свідчення про те, що уламки Хаймерса там реально були, але ці уламки гастролювали в Оленівку, тому що їх показували ще й в інших місцях. Як правило, росіяни, ось навіть коли, приклад, збили Боїнг, вони накидували там 10-15 версій різні. А тут вони от просто в унісон: Хаймарс, Хаймарс, Хаймарс звідусіль. Хоча ця версія, вона розбивається дуже просто і дуже швидко всіма експертами. Чи не виглядає це так, що вони хотіли використати цю ситуацію для того, щоб показати, що українцям не можна давати сильну зброю, яка тоді стала таким геймченджером у нас, так? Вона дуже сильно вплинула, те, що ми почали по штабам бити, відсувати лінію фронту, те, що ось вони вирішили великий акцент саме на це зробити. Безперечно, це був такий період, коли в Україну надходило іноземне озброєння, і всі злочини, які вчинялися на території Російської Федерації, вони намагалися видати як такі, що вчинені з використанням саме іноземного озброєння. Висунути якусь іншу обґрунтовану версію, хоча б трішки обґрунтовану, дуже важко. Просто дуже дивно, тому що, наскільки я розумію, то цю версію легко вже спростували будь-які експерти, які в матеріалі, що якби Хаймарс прилетів би туди, там би просто все розбило б і ніхто б живий не лишився. Ну, очевидно, що так. Очевидно, що ця версія не заслуговувала будь-якої критики. Вона розбилася одразу ж об якісь обґрунтовані аналізи, які були зроблені буквально в перші дні. Супутникові знімки додаткові від міжнародних партнерів, які ще з'являлися, окрім тих, що є в публічному доступі? Чи, можливо, якісь перехоплені додаткові там переговорів, те, що публічно не було? Будучи обмеженим таємницею досудового розслідування, можу сказати про те, що супутникові знімки є в матеріалах кримінального провадження, і перехоплення розмов також наявні в цих матеріалах. Чи коректно зараз говорити, що слідство зайшло в глухий кут по Оленівці? Чи це неправда? Ні, я думаю, передчасно говорити про це, що слідство зайшло в глухий кут. Можна констатувати той факт, що це розслідування не є швидким.
і немає достатньо даних для того, щоб зробити певні категоричні висновки, але поки говорити про глухий кут розслідування ще зарано, ще багато чого потрібно зробити і проаналізувати. Над чим ви зараз працюєте? Що це не секрет? Напевно, не буду говорити, над чим працюємо саме зараз. Як міжнародна спільнота допомагає в розслідуванні цієї справи? Тому що багато хто розчарувався, що ООН закрили свою факт-чекінг-місію, так, яка сказала, що напрямок прильоту був зі східної сторони, з того місця, де були росіяни, але чомусь там більше інформації не дали. Ну, ви, напевно, знаєте, що була сформована спеціальна місія, яка повинна була провести розслідування. Вона проіснувала, якщо не помиляюсь, 5 місяців і припинила своє існування через відсутність гарантій безпеки. Але інформація про подію знайшла своє відображення в одному з звітів управління комісара ООН з прав людини. Там, звичайно, присвячено небагато подіям, які відбулись в Оленівці, але тим не менше вони зробили певні висновки, як мінімум. Це стосувалось неможливості удару Хаймарсом, хоча б ці висновки прозвучали офіційно з боку міжнародної організації. І вони офіційно визнали, що тримати військовополонених так близько від фронту не відповідає вимогам Женевських конвенцій, оскільки Женевські конвенції, стаття 23 Женевської конвенції про поводження з військовополоненими передбачає, що військовополоненого за жодних обставин не може бути утримувано або відправлено в район бойових дій, або де йому може бути загрожувати небезпека з відповідно лінії фронту. І от саме в цьому звіті знайшов свій певне відображення ця норма про те, що все-таки ці норми порушені. І, напевне, у зв'язку з цим місія ООН прийшла до переконання про неможливість проводити своє розслідування в такій близькості до лінії фронту. Які ще міжнародні суди, інстанції зацікавилися воєнними злочинами в Оленівці, тому що чи має хтось відкривав якісь справи, чи є якийсь, можливо, прогрес у інших міжнародних інстанцій? Насправді, після вчинення злочину ми повідомляли з усіх можливих майданчиків про те, що ми готові, відкриті до сприяння будь-якій місії чи будь-якому судовому органу в проведенні відповідних розслідувань. Наскільки мені відомо, жодна з держав, які мають відповідні повноваження, де є можливість проводити самостійні розслідування через наявність універсальної юрисдикції в їхній державі щодо злочинів, які вчиняються на території інших держав, не розпочала власне розслідування за таким фактом. Також ви знаєте, що в Україні працює Міжнародний кримінальний суд, вони проводять власне незалежне розслідування. Ми, звичайно, в свою чергу намагаємося співпрацювати з ними якомога тісніше і надати їм всі матеріали, які можуть бути їм цікаві. Але повторюсь, що це розслідування незалежне і про підстави звернення Міжнародним кримінальним судом увагу на той чи інший злочин ми не впливаємо, це їхнє самостійне рішення. Чи стежите ви за ходом розслідування воєнного злочину в Оленівці? Наскільки для вас важливо, щоб винних покарали і вони опинились в в'язниці? Ну, звісно, для мене важливо, щоб їх знайшли і покарали, але я не знаю, яке то має бути покарання. Ну, тобто, те, що вони зробили, це взагалі неприпустимо в цивілізованому світі. І навіть якщо їх знайдуть там і посадять за грати, це не поверне мені чоловіка, а Соломії тато. І, звісно, хотілося б, щоб це, по-перше, розслідувалось. Розслідування немає. Міжнародне закрилось, тому що їх туди не допустили, і вони такі, якщо в нас немає доступу, то ми його закриємо. Не знаходячись в тому місці, а за якимось там фото-відеодоказами, можна також розслідувати це. Тобто, по-перше, хотілося б, щоб у нас в Україні, на нашому законодавчому рівні, це було якось вирішено. І коли я тобі його знайду, добре? І потім, коли вже буде щось якось офіційно затверджено на нашому рівні, тоді вже можна буде і звертатися до якихось міжнародних організацій, щоб вони допомогли нам в розслідуванні цього злочину. Поговорила з дитячим психологом, як розказати то Соломійці.
Вона так і сказала, в принципі, як я планувала. Ніяких там марних надій, що тато там на хмаринці чи де, щось пішов, скоро повернеться. Все, тато немає, тата не стало, тато помер. Конкретно треба було проговорити цю фразу. Ми тоді були за кордоном, я взяла її там на велосипед, ми поїхали до річки, і я їй сказала, що в нас буде серйозна розмова, мені треба з тобою поговорити. На той момент їй вже було 3 рочки, там, 2 місяці, 3 місяці. І я їй сказала, що так трапилось, твій тато захищав нас, нашу країну, і він загинув. Перше, що я сказала, що він загинув, тато помер. Тому і перший час вона питала, чому. Ми поверталися додому, і вона разів 10 питала, чому, а чому мій тато помер. І я досі не маю відповіді на це питання, тому що він не помер, його вбили. І потім вже з часом, коли вона подорослішала, ти ж з мамою? Ти така гарна. Я тут трошки поговорю, можна я про тебе розказую? І потім я тобі уділю час. Підеш поки що за Анією погуляєшся? Добре? Тому що ми постійно ходимо на акції по звільненню військовополонених. І одного разу вона мені каже, о, тато ж в полоні, то ми це чекаємо, щоб всіх повернули з полону, тато теж повернеться. Я кажу, ні, доця, тато вже до нас повернувся, але не так би, як би нам хотілося, але тепер ми маємо повернути його побратимів. І потім ще в неї було, таке розуміння, нерозуміння. І це все вже було після поховання, тому що це коли в жовтні повернули тіла, і нам вже там в листопаді, 13 листопада, в нас вже була церемонія кремації, прощання. І вже в кінці, коли ми підходили до гроба, коли ми мали попрощатися, я Соломії кажу, що тут твій тато, і зараз це останній шанс нам з ним попрощатися. Ми більше ніколи його не побачимо. Вона тоді сказала, що я не буду з ним прощатися, попрощайся ти за мене. І все. Тобто я не знаю, наскільки в її у цьому дитячому світі уявлені про смерть, про загибель, що вона розуміє і як вона до того відноситься. І перший час вона ще казала, що вона сумує, вона хоче обійняти тата перед сном. Це ж коли було 3 роки, тобто 2 роки назад, він ще ж був живий в полоні. Вона загадала бажання, задувала свічки і сказала, я хочу обійняти тата. Я кажу, може ти хочеш якусь там іграшку, кульки, там все що завгодно. Вона каже, ні, я хочу обійняти тата. Тобто в неї було це таке бажання. Зараз вже, коли вона трошки подорослішала, вона також каже, я хочу обійняти тата. Я кажу, ти ж розумієш, що цього не трапиться. Твій тата загинув, його вбили, його вже немає. Вона каже, так, я це розумію, і тому кажу, що це моє бажання. Тобто якась нездійсненна мрія. Ми Соломію не хрестили, тому що ми довго не могли визначитися, хто буде хрещеними батьками для Соломійки. Я названу маму собі сказала, хто буде, а він довго не мог приділитися. І коли я дізналася звістку про те, що вже підтвердили, що він загинув в тому бараці, було мені важко потім зрозуміти, що він нікого не оставив із своїх там хлопців, побратимів, близьких, хто би мог нею опікуватися, скажімо так. І мене це питання дуже хвилювало. Я з Космосом був знайомий дуже давно. Він медик і я медик. І ми здружилися ще задовго до повномасштабної війни. Я його вчив полювати, він мене вчив боротися. Він був хорошим борцем, займався самбо. І коли ми попали на барак, як ми називаємо його 200, в Космоса було 2 зажигарки. Я сиджу з ним, він каже, на тобі одну. Я собі одну ришу. До нас підійшов ще один з побратимів, в нього була 1 сигарета. Ми її покурили на 4. Ці 2 побратима пішли, ми сидимо з ним, він мені розказує, як він хоче тримати пасіку. І потім пауза, і він каже, дивись, що я написав. А в нього був маленький блокнот. Так ми з собою принесли декілька олівців, блокнотів. У нас були книжки, нам дала адміністрація книжки, ми читали книжки. Він відкрив мені блокнот свій, там було 28 чи 26 книг, яких він прочитав за цей період. І там було, він каже, дивись, скільки я книг прочитав. Я передивився, які він книги прочитав. Потім він перевертає сторінку і каже, дивися, що тут. І там писало, Космос був російськомовним, і там писало, у Рибка дочері
не стоїть всіх ваших сльоз. Я його спитав, що це означає. Він мені не відповів, тільки посміхнувся і потім каже: будеш кумом? Я на нього дивлюся, посміхаюсь, кажу: що ти так вирішив? Що ти так захотів? Він каже: я подумав, що якщо зі мною щось станеться, хочу, щоб хтось приглянув за моєю дочкою. Я кажу: буду. Каже: і ще буде інший побратим. Кажу, я дуже рада, що ми з тобою познайомилися, дуже рада, що ти мені приніс цю звістку, тому що я рік мучилася, там до його друзів, знайомих якось там питалась спитати, наскільки вони були близькі, не близькі, чи затрагивали цю тему. Минулого року на день народження Соломії він приїхав, і він мені питав, що подарувати. Я кажу: Соломії нема вишиванки, вишитої сорочки, там сукні, і мені би хотілося, щоб ти подарував, і це був би якесь таке... Ну, мені хотілося, да, що так символічно було. Він приніс, подарував, потім, коли пішли додому, Соломія показувала всі іграшки, які їй дарували, там було купа різних, і каже: от, ну нащо я їй подарив сукню? Каже: стільки в неї іграшок, краще я б їй ляльку подарував. Але за цей рік вона цю сукню вдівала на всі різні важливі заходи, які були в нашому житті, і кожного разу присилаємо фотографію. І вона кожного разу казала, що а це мені мій хрещений тато подарував. Я її батька ніколи не заміню. Ну я хочу, щоб вона знала про нього. Хочу час від часу навідуватись до неї. Робити її щасливою якимись подарками, прогулянками в зоопарк. Не знаю, коли вона підросте, стане чуть-чуть постаршою, забирати її до себе на вихідні. Жити тим життям, яким він хотів жити. Хочу її повести в школу. Потім забрати з школи. Хочу бути присутній. Хочу, щоб вона мені розказувала, який там хлопець її за волосся дьоргав, я казала: ай-яй, більше так не роби. Це було в Києві. Я виходжу з метро, вона мене побачила, підбігла, обняла і сказала: я за тобою скучила. Я її взяв на руки, пройшовся з нею, прогулявся, купив їй морозиво. Вона помазувала своє плаття, я її повитирав, сказав, щоб мама не кричала. Взяв за руку і прогулявся з нею. Це було досить приємно. Я йшов, в мене були емоції великі, бо я розумів, що мій дух вже цього більше ніколи не буде робити. А він був дуже щасливий, що ті собаки його позбавили життя. При тому, що він був такою людиною, він був медиком на евакуації, він не приймав участі в стрілкових боях. Він просто рятував життя, він виконував безпосередньо свій обов'язок як медика, як військового медика. Він надавав допомогу раненим росіянам, а вони його вбили беззахисного. Хочу, щоб вона виросла. Я хочу їй розказати, який в неї був батько. Сильний, розумний. І щоб вона знала, що зробила Російська Федерація з ним. І як вона підступно це зробила. Бо вбивати беззахисних людей, які вийшли по домовленостям в полон, і вбивати їх в полоні, а потім ще чекати, поки вони стечуть кров'ю, дивитися і насміхатися, це зовсім неправильно. Злочин відбувався на території Донецької області, це Україна. Багато з людей, які працюють в Оленівці і є там керівниками цієї організації, є українцями, етнічними українцями, хоч вони собі, напевно, взяли якісь паспорти вже незрозумілі. Є така думка, що коли це все закінчиться і будуть розбиратися, тобто буде доступ, піднімуть документи, то Росія, потім, як і в ситуації з Голодомором, зможе просто сказати: так, Росія тут ні до чого, це українці вбивали українців. Якщо Міжнародному кримінальному суду, припустимо, буде розглядати цю справу, і у нас буде вже і доступ, у нас будуть підозрювані, то йому буде все одно
що буде говорити Російська Федерація, тому що ми можемо легко собі представити, що хтось, хто живе в Оленівці і будучи там колаборантом, українським громадянином, не колаборантом, але українським громадянином, він навряд чи міг собі дозволити тримати велику кількість людей арештованими, затриманими. Потім він собі навряд чи міг дозволити не пускати міжнародну місію і по великому рахунку охороняти це місце фізичною силою, ну тобто військовою, щоб туди ніхто не прийшов не подивитися. Тому ми можемо з цього сказати, що насправді ці виконавці лишаються виконавцями, а були ще організаторами. Тобто, коли ми говоримо, що вони, да, винні, але не повністю тільки вони винні, або не тільки вони винні, ми маємо розуміти, що вони не могли організувати військові дії навколо, щоб ми туди не підійшли і не могли перевірити, або не забрати своїх людей. Це значить, хтось інший організовував. Тому це лише виправдання, коли нема юридичних можливостей або спроможності притягнути до відповідальності. Тому вони можуть говорити всі версії. Насправді це просто боротьба за ідеї, бо ідеї вони створюють всякі політичні теорії, які потім можуть бути опорою того, що інші держави їх використовують в своїй боротьбі. Тому це більше про створення ідей. Але коли ми будемо розбиратися, я сподіваюся, ми дійдемо до цього, що це всі теорії будуть відкинуті. Все керівництво цієї колонії є насправді громадянами України. І тоді ми зрозуміли, що у цих громадян України є якісь колишні теж співробітники до 2014 року, які можуть їх характеризувати. І ми розуміли, що це якби Україна. Да? От вони. Але це знову ж таки політика і практика Російської Федерації. Вона намагається як з судовими процесами, як з хаймерсами, так і тут з керівництвом колонії, вона намагається показати, що, вона завжди намагалась показати, що це внутрішній конфлікт. Досі, да, от якщо послухати інтерв'ю російських військовополонених, але полонених, які там були в Донецьку і Луганську взяті, да, не російські, а наші громадяни, то вони досі от живуть в цьому світі, де Україна напала на щось там незалежне, там те, що хотіло відокремитись, якийсь Луганськ, якийсь там Донець, не чули ми тих голосів Донбаса. Але і ця от ширма Російській Федерації дуже вигідна. І не дарма вона поставила керувати цими закладами громадян України. Але з 2014 року ми знаємо про те, що у кожної якоїсь установи, яка була утворена на окупованій території, був насправді громадянин України керівником, і поряд з ним був завжди російський куратор. Навіть якихось невеличких, це дуже виняткові випадки, коли Верховного суду так званої ДНР став керівником спочатку громадянин Російської Федерації. Але він не просто громадянин Російської Федерації, він колишній, він особа, яка колись народилася і жила на території України. Та навіть якщо ми подивимося, ті генерали, які від ГРУ брали участь у перемовинах про вихід з Азовсталі, вони теж народились на території України, один в Харкові, один, здається, в Вінницькій області. Тобто це політика Російської Федерації. Показати з одного боку, що ми всі разом, ми ж єдиний народ, а з іншого боку показати, що і у вас є тут зрадники, теж свої, да? Зрадники вже ніде не люблять. І цими громадянами ще прикритися, щоб показати, що ми самі себе обстрілюємо. Ми абсолютно розчарувалися в ООН, в Червоному Хресті, в Міжнародному Червоному Хресті, тому що в мене є подруга з Національного Українського Червоного Хреста. Вона розповідала, що вони працюють більш-менш нормально, але я знову ж таки їм зверху вставляють палки в колеса, якщо це десь якось хоча б дотично з військовими. З цивільними питань немає, вони спонсорують, допомагають. Міжнародний Червоний Хрест за весь час був один раз, тоді в автобусі, коли ми тільки виходили в полон, вони взяли наші дані і через місяць чи два повідомили просто наших рідних, що ми знаходимося в полоні. Після того не бачив ні разу, допомоги з їхніми там стікерами, ще чимось не бачив так само ні разу. В лікарні не приходили,
Ну і хлопці, так само, як і я, ніхто ніколи їх ніде не бачив. Тобто це абсолютно імпотентна організація, яка в деяких місцях навіть навпаки грає на руку росіянам. Тобто це Міжнародний Червоний Хрест, який працює в Росії. Хлопці, які сиділи в російських закладах утримання, позбавлення волі, вони розповідали, що на деяких допитах, тортурах були присутні працівники Червоного Хреста. Тобто вони так само виродки, які насправді мали б якось контролювати цю ситуацію, а вони тільки підтримували і навпаки заохочували все це. Тому на якусь підтримку в цьому питанні з боку оцих міжнародних організацій і тому подібного, очікувати на це. Тільки якщо ми самі розберемося і доведемо це всьому світу, тоді, можливо, десь воно щось з мертвої точки рухне. Росія одна з тих країн, яка створювала архітектуру після Другої світової, так, і вони учасники багатьох організацій, але ж виходить так, що вони були одними з переможців, так, і ми так само з ними були тоді в одній країні, і виходить, що під них ось ці правила ніхто не приміняв, так, тобто німців розслідували, що відбувається, а про Росію нічого не розслідували, да, їхню поведінку під час Другої світової війни, зокрема на території Німеччини, проти цивільного населення. Можна відповісти так, тому що не було такого суду, який міг би розглянути ці злочини. Тобто злочин є, всі можуть сказати, що це злочин, а нема органу, який би їх розглянув. Бо ці всі трибунали, про які ми говорили, вони були або договірні, або створені Радою безпеки ООН. Відповідно, не було суду, який би розглянув. Так, звісно, Національний суд якоїсь країни міг би розглянути. І у нас розглядали. Але тут питання в тому, що дія цього рішення – це територія твоєї країни. Аж задача так, щоб ти не просто розглянув справу, а ще міг знайти цю людину. А для цього треба, щоб твоє рішення виконувалось. Найпростіший варіант – це коли об'єднання країн має спільний суд, і, відповідно, всі згодні, хто є членом, розшукувати таку людину. Тепер, коли ми говоримо про те, що чому не розслідували ці злочини, я думаю, що насправді питання дуже глибоке. Це, напевно, ще й пояснює нерозслідування тих злочинів, навіть, припустимо, Чечню ми можемо взяти. Поки що розслідується по Грузії, але теж недостатня увага. Поки що ми не бачимо прогрес. Воно зумовило агресію щодо нас. Тому що вони розуміли, що, в принципі, з ними нічого не зроблять, або це буде дуже важко зробити. І якби була переоцінка голодомором, масової депортації людей, ці концтабори, коли б вони розуміли, що за це світ буде переслідувати, то я думаю, такої повномасштабної атаки би і не сталося. Тому питання в тому, що потрібно це було би зробити, і можливості не втрачені теоретично, то світ може це зробити. Я сподіваюся, колись це буде зроблено. Для того, щоб, скажімо так, уможливити своє нормальне майбутнє. Чи вірите ви в те, що Росія понесе покарання за цей випадок, за цей воєнний злочин? Що це просто питання не одного року, але глобально далі вони будуть покарані? Безперечно, так. Я вірю не тільки, що Росія як держава понесе відповідальність за ті злочини, які вона вчиняє, а й вірю в те, що індивідуальна відповідальність кримінальна також відбудеться, і тих осіб, які безпосередньо винні не тільки в нанесенні таких ударів, а й відданні певних наказів, вони точно будуть встановлені і притягнуті до відповідальності. Ти сам віриш в те, що міжнародна спільнота, суди поставлять вирок за цю справу? Чи тут просто буде так, що хто виграє в війні, той і поставить крапку? Так, скоріш за все, як то кажуть, переможців не судять, якщо виграє, коли Україна виграє, то тоді вже будуть доступи до якихось архівних даних, можливо, до ФСБшних, ще якихось, і тоді можна буде чітко розібратися в цій ситуації, хто, що, де, як, за чим наказом це трапилось і так далі. Якщо в інших випадках, якщо ми не повернемо підконтрольні території, не отримаємо доступу до всіх цих даних, то це просто забудеться, замнеться. Я сподіваюся,
ми знайдемо більшу частину цих людей і покараємо їх по всім законам. Тож ви зрозуміли, у нас два варіанти розвитку подій. Перший, як в ситуації з Другою світовою, поразка Німеччини, трибунал і майже повний доступ до злочинців. І другий, він довше, це методична робота з пошуку винних по всьому світу. Якщо ви розчаровані, то, будь ласка, не поспішайте. Це Ілай Розенбаум, і не плутати з Розенбаумом Курця. Його називають супергероєм сучасності, мисливцем за нацистами. У 80-х та 90-х він знімав скальпи злочинців Третього рейху, в переносному сенсі. З тих, які перефарбувалися та вели навіть політичну діяльність. За приклад, історія з Куртом Вальдгаймом. На момент викриття був генеральним секретарем ООН і кандидатом в президенти Австрії. Розслідування в США довело, що Вальдгайм винний у скоєнні нацистських злочинів. Це не завадило тому згодом стати президентом Австрії. Однак Вальдгайм ніколи не їздив до США. До речі, Розенбаум очолив групу з розслідування військових злочинів при нападі на Україну, яку було створено Міністерством юстиції США. Але згодом його змінила інша людина. Це Ірпінь, наш час. Йдуть роки, навіть століття. А сутність терору московського режиму не змінюється. Можливо, тому що кати не несли персональної відповідальності за свої криваві злочини. Але цього разу ми маємо чіткі факти та свідчення того, що відбулось. І ці справи мають бути доведені до кінця. Друзі, якщо у вас є нові подробиці подій в Оленівці, пишіть мені в Телеграм. І поширюйте інформацію про цей воєнний злочин у себе в соцмережах. Світ має знати правду.